Патрульна поліція Краматорська і Слов'янська звітувала на засіданні сесії. Більше 30 тисяч звернень надійшло до поліції в Слов'янську за минулий рік. Таку інформацію надав начальник управління Олександр Малиш. Більшість з них – адміністративні. За 2017 рік також співробітниками патрульної поліції міста Краматорську та Слов'янську було складено 7353 адміністративних матеріалів на території міста, з яких 2283 адміністративних матеріалів були складені у сфері порушення громадської безпеки та 5070 матеріалів у сфері порушення правил дорожнього руху. За словами начальника управління, в минулому році їм довелося боротися не лише з недбайливими водіями, а й пішоходами-порушниками. На території міста Слов'янська було притягнуто 412 пішоходів за порушення правил переходу проїжджої частини. Хочу наголосити на тому, що далі читаю статистику по ДТП з постраждалими, це саме збиті пішоходи. Дуже велику роль відіграє саме перехід в неположеному місці проїжджої частини, що можна, що більше половини випадків призводять до травмування саме пішоходів, їх вони, не з вони водія. На засіданні сесії було винесено питання про перелік об'єктів комунальної власності територіальної громади Слов'янська, що підлягають приватизації в 2018-2019 роках. По цьому питанню виникла суперечка. Міський голова запропонував голосувати за цей перелік одним питанням, а деякі депутати наполягали на тому, що треба голосувати по кожному питанню окремо. Ми об'їхали всі об'єкти, і поки що у нас є своє видіння рішення цього питання, яким образом город розпорядиться своїм имуществом. Если говорить о тех объектах, которые разрушены, да, например, тот объект, который находится по улице Чубаря 60, старое строение, уже несколько раз Росгосвет выставлял его на продажу, и, так сказать, аукцион не состоялся, мы понижаем сегодня цену. Или, например, объекты, которые находятся на курорте Макоха, это две недостроенные гостиницы. Понятно, что от таких объектов нужно избавляться. Есть объекты, которые у комиссии, конечно, вызвали удивление. Например, улица Калинина, 6. Это памятник архитектуры. Он находится в жутком состоянии. Этот объект до весны охранялся, потом охрану сняли, и за этот период произошло 3 поджога. То есть объект приведен в жуткое состояние, и, естественно, цена его в результате аукциона будет очень низкая. Он вызвал вопрос туалет, который находится недалеко от городского совета. Все вы о нем знаете. Да, он в жутком состоянии, вы даже зайти туда не смогли. Но это наша коммунальная собственность. Опять вопрос о том, как город заботится о своем имуществе. Каждый себе задает вопрос, туалет в городе нужен? Если возникает ситуация, вы куда бежите? Строится ЦНАП. Да, где будет сделано 6 кабинок отдельных туалетов, плюс отдельный туалет инклюзивный, бесплатный, скажем, круглый год, где любой житель нашего города может зайти и посетить этот туалет, который будет убираться, обслуживаться за средства городского совета. Да? И здесь у нас действительно находится здание разрушенного туалета. Я попрошу еще специалистов сказать, сколько нужно будет вложить денег. Підсумку депутати підтримали голосування по кожному об'єкту окремо, але на приватизацію виставлений кожний з них.